За моєю спиною розташований високий суд правосуддя. Той самий суд в Лондоні, де буде відбуватися слухання по справі «Приватбанк» проти Коломойського і Боголюбова. Саме цей суд наклав арешт на всі активи Коломойського і Боголюбова по всьому світу на суму 2,6 мільярда доларів. Саме цей суд буде визначати, які гроші вони повинні повернути громадянам України. І як мені стало відомо, суд зобов'язав Коломойського та Боголюбова до 5 січня цього року повідомити про всі свої активи, вартість яких переважає 25 тисяч фунтів. А саме, всі банківські рахунки по всьому світу та баланс на них, всі об'єкти нерухомості з детальними адресами та їхню орієнтовну вартість, все персональне майно, де воно зберігається, та їхню приблизну вартість, акції у всіх активах, якими відповідачі володіють прямо або опосередковано, перелік всіх трастів по всьому світу, а також перелік активів, які в даний час перебувають під заставою. Суд дозволив Коломойському та Боголюбову витрачати не більше 25 тисяч фунтів на тиждень для кожного з них на проживання, а також прийнятні суми при оплаті послуг їхніх адвокатів по інших позовах, які зараз розглядаються по всьому світу. Але кожна виплата цих грошей повинна бути повідомлена адвокатами, куди вони будуть здійснені. Цей арешт майна може бути зупинений, якщо Коломойський або Боголюбов внесуть заставу на суму 2,6 мільярда доларів або іншу суму, про які сторони домовляться. Також суд зобов'язав їх не видаляти будь-яку інформацію, яка є в їхньому розпорядженні, навіть в месенджерах, в тому числі WhatsApp або Skype. Приватбанк повинен занести заставу в розмірі 10 мільйонів доларів для забезпечення застави по позову.